вступники з Херсона, Запоріжжя, Донецька та з Криму. З початку вступної кампанії тернопільські університети отримали майже 5 тисяч заяв на навчання. Служить в теробороні і допомагає ЗСУ. Тернополянин Юрій Слободян безкоштовно ремонтує машини для військових і волонтерів. Майже півсотні людей долучились до змагань з велоспорту в Тернополі. Дистанцію долали у Кутківецькому лісі. Мирослав Гесик закінчив бакалаврат зі спеціальності «Фізична культура». Ступінь магістра планує отримати у Тернопільському педуніверситеті на факультеті математики. Зараз саме основне – це зареєструватися в електронному кабінеті. Відповідно, мені як бакалавр – це після отримання диплома, тому що там по номеру диплома реєстрація відбувається. І після 16 серпня потрібно здати заяву в електронному кабінеті з відповідним мотиваційним листом. І подальша інформація вже буде там. Приймати заяви від випускників шкіл та коледжів розпочали 29 липня. Таких у приймальну комісію педуніверситету надійшло понад 1000, каже відповідальний секретар приймальної комісії Юрій Древніцький. 8 серпня – останній день подачі заявок для осіб пільгових категорій, які мають право вступу за індивідуальною усною співбесідою. Це є пільгові категорії, до яких відносяться насамперед діти-сироти, учасники бойових дій, особи, які є місцем реєстрації, яких є тимчасово окупована територія або особливо небезпечна територія. Цьогоріч вступники мають можливість подати документи, особисто прийшовши до приймальної комісії вишу, надіслати їх поштою або ж на електронну адресу. Юрій Древніцький каже, до їхнього вишу вже надійшли онлайн-документи від вступників із Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей, а також із Криму. За допомогою електронних кабінетів вони подають заяви і мають намір в поштовому форматі здобувати освіту в нашому університеті. Особливістю вступної кампанії у Тернопільському медуніверситеті є велика кількість абітурієнтів, які вступають за пільгою, каже заступник відповідального секретаря приймальної комісії Ігор Драч. До нас звертаються і особи, які переїхали з особливо небезпечних територій, перебувають в Тернополі, ми реєструємо їхні пільги. І також ті вступники, які, на жаль, поки що не можуть вибратися. Цього року, каже Ігор Драч, поки отримали меншу кількість заяв на вступ у порівнянні з минулим роком – 1300. Приблизно таку ж кількість заяв зареєстрували і в Тернопільському національному технічному університеті, каже відповідальний секретар приймальної комісії Володимир Кобельник. Вступники почали вже інтенсивніше подавати заяви. Все відбувається відповідно до встановлених норм. Є вступники, подають електронні заяви. Так, як правило, це левова доля. Є одиничні випадки, коли вступники можуть подавати паперові заяви. Абітурієнт Олег Атаманчук вступає до Тернопільського технічного університету після коледжу за минулорічними результатами ЗНО. Ні, немає труднощів, якби я знав, що можна навіть не виходячи з дому, так подати. Я просто до кінця на сайті не розібрався, і через то я сюди прийшов. Абітурієнтка Аліна Герлюк каже, мультипредметний тест їй здавати було нескладно. Подати документи вирішила в Тернопільський західноукраїнський університет. Я планую здобувати тут ступінь бакалавра, а надалі магістратуру у галузі права. Тому що мені це дуже цікаво та подобається. Відповідальний секретар приймальної комісії ЗУНУ Антон Шевчук каже, зареєстрували більше 2500 заяв на бакалаврат. Станом на 6 годину ранку 8 серпня кількість допущених заяв для вступу на бакалаврат на основі дипломів молодшого спеціаліста Західноукраїнський національний університет зараз посідає перше місце серед всіх закладів освіти в Україні. Триватиме подача документів для випускників шкіл та коледжів до 23 серпня. 5 вересня уже буде відомо про зарахування студентів на перший курс бюджетної форми навчання. Вступ у магістратуру в цьому році розпочинається 16 серпня і триватиме до 15 вересня. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль. Від 8-ї години частину дороги на вулиці Галицькій в Тернополі перекрили. Тут одна з підрядних організацій міста проводить підготовчі роботи. На дорозі розмістили знаки, як можна об'їхати цю ділянку. Водії про перекриття дороги кажуть. У мене те, що тут живе, то приходиться частенько сюди заїжджати, майже кожен день. Зараз незручно, приходиться зовсім іншою дорогою об'їжджати, там взагалі дороги, можна сказати, немає. Ну, але, як то кажуть, якби продумали трохи схему об'їзду нормально, тому що, скажімо, сюди заїхати, під цей будинок, то
зі сторони Нового світу це є проблема, бо так дуже багато об'їжджати виходить. Я і раніше об'їжджав через вертепну, так що мені ніяких проблем немає в цьому, що перекрою. Головний інженер міського відділу технагляду Ярослав Копча каже, до 19 вересня дорогу від перехрестя вулиць Миколи Лисенка-Галицька до перехрестя Галицька-Збараська перекрили для того, щоб влаштувати дощовий колектор. Всі ті дощові води потрапляють в каналізаційну мережу, що спричиняє велике навантаження на насоси, які розташовані в каналізаційній насосній станції, що, не дай Бог, може привести до надзвичайних ситуацій зупинки самої каналізаційної насосної станції, і це призведе до техногенної ситуації. Вирішено влаштувати окремий дощовий колектор, щоб з тих всіх мікрорайонів дощові води збирались в один дощовий колектор і відповідно з очищенням і потрапляли вже в озеро. За словами Ярослава Копчі, це перший етап робіт влаштування дощового колектора на Галицькій. Яка його вартість, Ярослав Копча не сказав. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Цю машину в автосервіс у Тернополі пригнали волонтери. Власник автосервісу Юрій Слободян каже, її, як і інші машини для військових, тут ремонтують безкоштовно. Ну, технічно більш-менш в такому непоганому стані. Ми поміняли тормозні колодки, тормозні накладки і підшипники передніх ступиць відрегулювали. Автосервіс спеціалізується на повнопривідних авто. Якраз такі, каже Юрій, потрібні нашим військовим. Розповідає, спочатку повномасштабної війни частина працівників пішла до війська, як і сам Юрій, який зараз служить в теробороні міста. Щодня, каже, на ремонт приганяють по 3 авто. Понятно, що йде в збиток. Зрозуміло, що буває такий тиждень, що у нас зарплати немає чим видавати людям. Ну, і вони це розуміють, практично розуміють. Дякую їм, що вони розуміють ту ситуацію, і ми ще тримаємося. Працівник автосервісу Юрій розповідає, чи не найчастіше в авто, які приганяють для бійців, доводиться ремонтувати ходову частину. Ну, вони є срок. Носяться сроки придатності. Зазвичай вони йдуть з-за кордону, приходять, і вони всі ходова, вона там переважно вони всі стоять, і вони не дуже добра ходова. Улюблене авто, яке вдалося відремонтувати, каже Юрій Слободян, позашляховик для бійців 3-го Тернопільського батальйону «Афганець». Це автомобіль, який ми робили практично, ми його розібрали перед війною перший день. Це перший вечір ми розібрали, бо там була технічна неполадка, і на другий день сталася війна. І у нас автомобіль був розібраний, і ми не могли знайти до нього запчастини. Збирали по всій Україні, що могли. Але практично була проблема велика, тому що двигун, трошки до двигуні була питання, в двигуні треба було капітальний ремонт двигуна. І так ми частинами, як могли, вже збирали, за деякий час. Невеликий, в принципі, його встановили і зробили, підготовили. Даний автомобіль зараз виконує, ви бачите, який ТРО, от він виконує, які там свої завдання і там працює. Вкладено, як ви кажете, вклали душу і кошти. Автомобіль готовий, хороший, ми його любимо. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Концерт членів громадської організації «Біла Тростина» рідне Тернопілля. Виконавці мають порушення зору. Вони співають, щоб зібрати гроші для Збройних сил України. Концерт організували в церкві Успення Пресвятої Богородиці. Ідея провести таку акцію виникла у Василя Горошка. Чоловік співає в хорі цього храму. Зараз кожен намагається якимось чином долучитися до допомоги нашим захисникам, нашим Збройним силам. Кожен як хто може. Хтось допомагає, хтось ремонтує техніку, хтось плете сітки, хтось ще щось. Ми вирішили таким способом долучитися, щоб вкласти якусь лепту, щоб було, як кажуть, не тільки поміч і захисникам, та й для нас всіх. Бо поки захисники наші там воюють, ми тут маємо змогу спілкуватися, ходити до церкви, жити, працювати.
Усі пісні про віру та любов до України. Концерт назвали «Розмова з Богом». У першому ряду Наталія Блашків із внучкою Міланою. Жінка каже, прийшли на службу і вирішили залишитися, щоб послухати виступ. Торкнулось дійсно і серця, і душі, і от у час і така і біль, і радість на серці. І побачити те, що є люди, які, може, позбавлені якихось таких, скажімо, фізичних, мати свої фізичні проблеми, їм не дає змогу мати велике відкрите серце і велику любов і передати іншим людям. Організовувати концерти допомагає староста церковного хору Наталія Гладуш. За її словами, щоб зібрати гроші для воїнів, виступають у храмах щотижня. Ми вже провели концерт в церкві Івана Богослова, в церкві в Березовиці новомучеників українського народу. І оце третій храм. На наступну неділю ми будемо в церкві Матері Божої Зарваницької в Старому парку. Виконавці зібрали 33 тисячі 500 гривень, розповіла голова громадської організації «Біла Тростина» рідне Тернопілля Наталія Бучак. За її словами, під час минулих концертів зібрали 10 300 гривень. Частину грошей залишили в храмі, в якому збирали на тепловізори та квадрокоптери. Решту хочуть віддати волонтерам, які готують енергетичні батончики для військових. Соломія Строз, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Картину «Вірю, що скоро додому» малює переселенка з Херсону Вікторія. Каже, патріотичні полотна почала створювати вже у Тернополі. Пишу написи зазвичай те, що болить, те, що хочеться найшвидше отримати. Те, що каже моя душа, не завжди може сказати словами, але каже моя душа. От зараз я вірю, що скоро ми повернемось додому. І я розумію, що це скоро може бути і рік, і два, але я вірю, що це буде. І я вже, якщо чесно, десь не впевнена, де буде мій дім, чи це буде насправді Тернопіль, чи це буде все ж таки Херсон. Спочатку, продаючи картини, Вікторія збирала кошти, аби купити ліки для тих, хто залишився в окупації на Херсонщині. Потім, каже, почала збирати гроші на допомогу військовим. Картини вона продає у центрі Тернополя та в Інстаграмі. Там публікує й дописи про війну. Зокрема, вела прямий ефір з одного із мітингів у Херсоні на підтримку України. Адреналін був неймовірний, бо ми йдемо, танки ці їх, вони з автоматами, попереджували мені вгору. Чоловік каже, та менше кричи, а ти кричиш, що тільки кричать люди разом з ними. І в мене є прямий ефір збережений, я його, звісно, не дивлюсь, бо там вчительки так не належить висловлюватись, як я висловлювалась. І я розумію, що десь мені потім знайомі хтось каже, боже, Віка, ти ж вчителька. А я кажу, та, я вчителька, хай бачить, як я можу за своїх дітей постояти. На одному із таких мітингів, пригадує, був момент, коли люди підійшли до російської техніки. Один раз чоловік каже, давай підійдемо. Ми бачимо, що люди деякі поодиноко так підходять до них і щось з ними розмовляють. Ну, типу, запитують там щось. Каже, давай підійдемо, послухаємо взагалі, про що вони кажуть. Я підходжу, в мене так в одну хвилину сльози. І я починаю плакати, починаю, кажу, їдьте додому, їдьте. Ти дивишся, їм очі, вони нічого обличчя не видно, одні очі. Ти дивишся ці очі, а вони, ну, наче, так я добре відчуваю людей, ну, такі чорні і настільки пусті, що ти розумієш, що ти стоїш перед людиною, що ти їй кажеш, їй, в принципі, ну, вона полікоть, можливо, в крові ці руки, і, в принципі, їй байдуже. І нічого їй не коштує зараз натиснути, підняти автомат і в тебе вистрілити. Окрім малювання картин для Збройних сил, жінка також організувала кіностудію для дітей. Разом знімають короткометражні фільми на соціальну тематику. Було складно на початку, тому що крім роботи з батьками, крім роботи з дітьми, треба було підбирати локації, а це складно, як виявилось, для зйомок. Це не так легко, бо всі мої локації були дуже гарні, як він каже, для фото, але не для зйомок кіно. Завжди десь ходили люди, десь хтось розмовляв, десь хтось сміявся, і це вже заважало. Тому це був такий виклик. На цьому співочому полі ми знімали серію про школу, така шкільна серія. Діти готувалися до останнього дзвінка. І серія спочатку називалась «Останній дзвоник», але потім під час зйомок змінили назву на назву «Невидимі», бо серія вийшла така фантастична. Діти силою мислі, силою думки своєї, вони переміщалися. І дуже вийшла така цікава серія, прем'єра її буде вже в серпні. Загалом наразі у Тернополі відзняли 5 короткометражних стрічок. Їх планують презентувати 15 серпня, розповіла Вікторія. Далі, каже жінка, планує займатися зйомками в інших містах та працювати на перемогу України. Плани на майбутнє – розвивати
кінозйомки, розвивати не тільки в Тернополі, бо я вже з вересня місяця буду знімати Івано-Франківські Чернівці, тому що так в Тернополі добре вийшло, і то тепер буду далі там. Але найбільша мрія – це повернутися додому, не знаю, чи жити повернутися туди, це ще під питанням, вже під питанням так виходить, що тут вже багато чого доля пов'язує з цим містом, але однозначно повернутися, побачити прапор України над Херсоном. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. До старту в категорії 18+ готується тернополянин Богдан Коваль. Чоловік каже, кілька разів проїжджав дистанцію перед початком змагань. Підйоми затяжні, ну, знову ж таки затяжні спуски, і особливо в другій половині маршруту є більш такі технічні місця, де постійно між деревами йдуть серпантинчики. Ну, не сильні серпантинчики, але все ж таки треба їх об'їжджати і правильно входити в повороти, щоб не скидати швидкість. Довжина одного кола дистанції – 8,5 кілометрів. Велосипедисти у категорії до 18 років долають одне коло. За 32 хвилини першим на фініш приїхав 15-річний Роман Грищенко. Досить таки сподобалось. Спочатку мене багато хто обігнав, а потім вже на другій частині кола почав виїжджати вперед. На змагання до Тернополя приїхала одеситка Ірина Лєтікова. Вона перемогла у категорії жінки. Вони також долали дистанцію 8,5 кілометрів. Перед стартом подивилася кола, то так в спокійному темпі здавалося, ну, не дуже складно. Але вже коли змагальний дух і як дивишся на суперниць, то було тяжко. Але ну, цікава траса, тобто така динамічна і трохи підйомів. І взагалі те, що все у лісі, в таку спеку, ну, було добре. У змаганнях взяли участь 43 велосипедисти, розповіла організаторка змагань Вікторія Безгубенко-Гнатишин. За її словами, спортсмени залежно від віку долали від 1 до 4 кіл дистанції. Чоловіки до 40 років на цих змаганнях їхали 4 кола, ті, кому за 40 – 3. Жінки, хлопці, дівчата 14-17 років, вони долали дистанцію в одне коло. І наша траса проходить по Кутківецькому лісі. Ця непроста дистанція, там є і спуски, і підйоми, ну, як лісова місцевість. Але в цьому сам смак таких змагань крос-кантрі. Я думаю, що тут збираються фанати велосипедного спорту, які дійсно отримують задоволення від того, що вони катаються. За словами Вікторії Безгубенко-Гнатишин, схожі змагання з велоспорту в Тернополі планують провести восени. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини на Суспільному. Тернопіль. Пес із ДСНС «Патрон» інформує. Привіт, з вами «Патрон». Щодня я набігаю сотні кілометрів у пошуках мін та вибухівок, які залишили на Чернігівщині підступні вороги. Інколи протягом дня ми знаходимо понад 200 снарядів та мін, а їх ще так багато невиявлених. Тож якщо ви натрапили на вибухонебезпечний або підозрілий предмет, в жодному разі не торкайтеся його та не переносьте в інше місце. Необхідно по можливості попередити інших людей про існуючу небезпеку та негайно повідомити рятувальникам за номером 101 або правоохоронцям за номером 102. І ще. Навколо все зеленіє і розумію, що хочеться піти на природу, але це робити заборонено. Чому ж? Бо у лісі теж можуть бути замасковані вибухові пристрої, а до лісу мої лапки ще не дійшли, щоб їх виявити. Все буде з часом, а поки тримаємо хвостики бубликом. Пес із ДСНС «Патрон» інформує.